Temat naszego spotkania to są wspomnienia i relacje tutaj naszego gościa. Dlaczego ten temat chyba jest no, sprawą oczywistą bardzo? To, co się dzieje u naszego południowo-wschodniego sąsiada, decyduje nie tylko o części teraźniejszości, ale o przyszłości. Ja bym powiedział nie tylko Polski, ale całego regionu środkowoeuropejskiego. Całego obszaru Międzymorza Bałtycko-Czarnomorskiego i wpływa na nasz los. Tytułem wstępu tyle, dwie tylko informacje takie techniczne. Najpierw będzie wypowiedź tutaj naszego gościa, a potem pytania, tak? Czy tam po jakiejś takiej półgodzinnej wypowiedzi. A ponieważ spotkanie wynikło w sposób nagły, ono było trochę nieplanowane, to przypominam, że nasze planowane spotkanie w piątek o Lidze Narodowo-Demokratycznej z doktorem Kawęckim jest aktualne. Czyli kto tam się ewentualnie zastanawiał, czy piątek wypali, w piątek też Państwa tutaj zapraszamy też na godzinę 18, tak? To jest tytułem informacji technicznych, a teraz już oddaję głos naszemu gościowi. Pierwsze, sława Polsce i sława Ukrainie. Sława. Wszystkich witam. W tej chwili coś za takie spotkanie. Ja nie bardzo mówię po polsku, ale co nie zmogę mówić, to pan wytłumaczy. Będę się starał. No, jak na początek, to pan mówił, co z 14 roku, tak? Tak. Dobrze. Kiedy się zaczęła ta agresja Rosji na Ukrainę, ona się zaczęła tak jakby cicho. Z pierwszego oni mówili, co to już początek wojny w samej Ukrainie, ale to były takie agenty Moskwy. Oni się pracowali już nie tylko na Lugansku, Doniecku, a także pracowali w Charków, Dniepropetrowsk, Cherson i Krym. To jakby początek, oni pracowali. Kiedy się zaczęło w Krymu, to w Krymu była taka interesna sytuacja. To do Krymu, kiedyś jak ze Związku Radzieckiego żołnierze, oficery już wyszli na pensję, na emeryturę. Tak? To oni wybierali miejsce, jakby służba u nich była na północy, oni kiedy po końcu służby na emeryturę wybierali sobie miejsce, gdzie mieszkać. Nie wszystkie z idei komunizmu, z tej idei socjalizmu i takiej szowinistycznej idei, to oni zawsze myśleli. I oni przyjechali do Krymu. I w Krymu naprawdę było dużo bardzo Rusaków. Ale ja mówię, jak po historii, Krym nie ukraiński, jakby historycznie, no to jest prawda, bo tam żyli Tatary. Ale on był przyłączony do Ukrainy, jakby było to jeszcze jeden obwód Ukrainy. Ale ty Rusaki, to oni zawsze pracowali, oni byli komunistów kiedyś, ty oficery, bo jak nie był komunistą, oficerem było ciężko być do majora, polkownika, to nierealno. I oni tam, jakby dla Rosji było dobre pracować tam, bo wszyscy oni kiedyś uczyli się w wojskowych... Akademiach. Jak? Akademiach, wyższych. Akademiach, tak. W akademiach oni byli w Rosji. I to praktycznie byli na 100% pracowali i byli takimi już cichymi agentami Moskwy. I w Krymu, kiedy wszystko to się zaczęło, ty oficery, ukraińscy oficery, którzy nie chcieli z Rosji razem, to tak było, ja mówię, jeden taki wypadek, co wszystkim było zrozumiałe. Kiedy oficer mówił, co ja się nie przyjdę na stronę Rosji, to do niego telefonowali i mówili, my stoimy wozie twoje drzwi, gdzie twoja żona i twoje dzieci. Chcesz ich zobaczyć? To tak by, jakby oni dali zrozumieć, co już oni, on tam, gdzie wojskowa część. Tak? Część kwatera. Tak. A oni stoją, oni byli przyodzieci, oni wszyscy przy tym, jak interwencja wyszła w Krym, oni już zajechali, bo nie było kontroli paszportowej, nie. Było wolno się przyjeżdżać.
I oni już zajechali tutaj w cywilnym. Oni mali gdzie mieszkać, bo ty oficery stare ich przyjmowali. Dużo oficerów w Związku Radzieckim, którzy służyli, oni przyszli jakby po amaraturę coś pracować takie podobne w takie rządy, bo to jak 45 lat jemu, tak, a on już na amaraturę, to oni jeszcze mogli pracować. To takie byli i było wolno pokupić ziemię, mieszkania wolno było w Krymu pokupić. I ten plan Moskwy już pracował jakby z cichutko. Z cichutko. Z pierwszych musi być dużo tych ludzi. Oni się wchodzili później, jak przyjeżdżali młody, to oni z ruskim paszportem, oni mogli pracować nawet w policji. No to jakby nawet nienormalno w innym państwie przyjeżdżali. То тоді для Росії було легко вийти в Крим. І то так він ще без бою, бо були так і ще підкуплені. Кедись вони, їхні родичі були русські, вони вже працювали в СБУ. То все 83-84% працівників СБУ пішли на службу Росії. Служба безпеки України, Служба безпечення України, так, чи поліція політична. Перепрошую, так. Вони прийшли. To już wszystko, co było sekretne, Rosja wszystko znała. I tak oficery też przychodzili. No, byli takie, co nie przyszli, to oni mu dali zrozumieć, co my stoimy pod drzwi twojej rodziny. I wtedy oni mówili, to my wyjeżdżamy. To tak było jakby na cicho, Rosja weszła w Krym. Wojska, te, które stojali w Sewastopolu, вони за Януковича було дозволення, як вчасній, вони хоче вийти за межі військової частини, так. Так, то мусило бути таке підписання, куди їде той самохід, в куди йде той жовніш. То за Януковича це було відмінено. І для російського війська пересування. Переміщення. Переміщення, так. По-українськи переміщення. Переміщення було вольне. І їх дуже приїхало, і не було окреслено, ілі жовніжі може бути. Не було те, як в час не було окреслено, там не менше як 3 тисячі в Севастополі, то втеді за Януковича то було все відмінено, і втеді тих жовніжів привезли, як і їхали потягом, військовими тими самоходами, статками військовими, бо Севастополь он мог приймовувати всіх. І втеді з Севастополя якби дуже вийшли русських до Криму. І Крим втеді був здан на тихо. Але то був якби початок. І наступним мусив бути Херсон, Донецьк, Харків, Донецьк, Харків, Луганськ і Дніпропетровськ. То якби на першому місці було. На першому місці, не так, не на першому. В Херсоні, як, тобто в Харкові, як ще не вдало, то там були люди азовці. Вони не дали Харків. Вони перші, бо то була якби громадська організація. Звісно. Так. То вони не дали, вони вийшли самі. І всі от то, я припрошую, Путін, то з Харкова вийшло. Ну, Путін хуйло. А то вийшло з Харкова, то були начальник азовці і ті футбольні фанати. Кибіця пілкарці. Так. То вони перші, і вони ж, бо хлопці були теж спортовців дуже. І якби мали ідею єдної цілої України. Щоб її не розділяти з іншим панством. То в Харкові їм ще те не вдалося. Пізніше вони почали якби в Донецьку і Луганську. То якби найближчий на кордоні з Росією. І з тієї сторони вже пішли російські жовніжі і тьонки, озброєння, так? Транспорт. Транспорти, всі. Да, ну транспорти і там бронь. Да. Бо кедись на початку вони мовили, що то ми ще одібрали від українського війська. Ну, всі так, і то працюють, то не жовніжі, а шахтери. Гурниці. Гурниці.
jakby naprawdę, ale to rozumiem, co takie walczyć, to jakieś jest wyszkolenie, bo wszystkie kiedyś po 2 lata byli w wojsku. Jakieś wyszkolenie, ale co by kontrolować, strategia jakaś, to musi być wojskowe wyszkolenie. I ruski przyszli i jakby to wojskowe wyszkolenie. I kiedy to wszystko zaczęło, jakby ja myślę, co ja jeszcze muszę się powalczyć, ale думав, co ono szybko skończyć, i ja nie успею. Nie zdąży pan. Да. Я так мислив. І мій син, то ми якби з дому, ми вже знали, що то валька вже така дуже йде. Спеціально вишколення я не мав, але я мав ідею, я мав любов до Отчизни. І мовлю, то так мовлю, страх був. То страшно. Направду, я кедись мовив, то мовить, що не страшно, то он або не був там, або Kłamie. Prawda, kłamie. Albo kłamie. Straszne. Może być jeszcze wariat, sumaszeczny. Sumaszeczny też. I ja sobie pomyślałem, ja i taki jeszcze mam kolego jednak, bo w 14 roku ja tylko z jednym kolegą z mojego miasta poszedł tuda. I jakby ja uciekł, naprawdę ja uciekł z domu, co by żony nic nie mówić, bo ja znam, co ona będzie przeżywać. Я мовив, що я їду як волонтер. Охотник. Волонтер. Волонтаріуш або охотник. Доброволець. Ні-ні, спершу волонтаріуш, то той, хто везе... У нас волонтер, то той, хто щось привозить, допомагає. Помоць, да. Помоць, так. Спершу, якби почали тим, що ми допомагали, а пізні, як самі побудували. Ну, якби форми я не мав в 14 році. Мав такі бути подобні до берців, я не знаю, берці. Форм то мундур. Не, ну я не мав, але подобне. Да, подобне. І джинси, і така куртка була тепла. Я як прийшов, ну як не так, спочатку, ще чуть вжусь. Я вже те забрав, мав такий плецак, якби в плецаку ніц не було такого, тільки до зміни були там, ну, то знизу, до зміни, на 2 рази, якби, до зміни, і таке мидло, паста, таке, що потрібно. І потім мовлю, що, якби, від мого міста до того міста, коли я жоні мовлю, що мушу привезти помочь, ту помочь привезти в те місто, ну, там, 20 кілометрів, мушу пригрузити в інше авто. Вона мовить, ну, добре. Ну, я ж, я і мій колега, то ми ще так зібрали, ми повезли. Привезли, але я знав, що я їду на Донбас. Привезли до того міста, вона телефонує, ну що, віддалі? Я мовлю, да, ну, але тут потрібно до Хмельницького привезти, то ще 25 кілометрів. Вона, ну добре. Вже приїхали ми в Хмельницьк, все то заладували. Було у нас 3 самоходи, 1 бус і 2 таких, ну, в нас мовлять, джипи. Mm-hmm. Ну, на повноприводне є такі самоходи, 4x4. То все ми запакували, всі люди, хто хотіли їхати, ми в тебе вже спакувалися, вона телефонує, ну що ще стало, що ти не їдеш, ти вже в Хмельницькому вже всі життя. Ну, ні, потрібно поїхати на склад, десь до Києва. Вона мовить, ну що ти не вжутися, то в часі не буде. Ні, все буде в порядку, я не знаю, як то їй мовити, що я вже їду. І коли поїхали, вже приїхали, дорога в цілому часі, якби перед Донецьком, якби перед той, ми мали нуль. До нуля ще якби далеко, але в цілому часі контролі. А таких дуже контролів не було. Тільки паспорт, і, ну, паспорт особа яка, і вже, і поїхали далі. Коли ми вже приїхали, тоді якби розладували, все, прийшли до командира. І мовив, що ми хочемо залишитися в жовні. Він мовить, знаєш що, ви добре помислили? Мовив, так, да, ми старі, то ви ж добре помислили. Він мовить, ну добре, але єдне таке застереження. Чи... Застереження, увага. Застереження. Мусите знати, відати о тим, що вас до в'язнення. Niewola albo więzienie. Do niewoli nie biorą.
Вас одразу бы вызвалися добровольцами, вы как бы не с войском пришли, а вы еще охотники. То вас до вязнения не вернут. Вас одразу, бо то так и направду было, бо которые с хлопцем попадали как бы до неволи, то их позже не выпускали, их не было. На обмен уж не было. На вымяну. До вымяны, так. Я говорю, ну, нет, то не, идем. Он говорит, ну, добро. Добре, то записали в паспорт все, и так все начался первый день этой вальки. Ну, бомбили дуже у нас, ну, как бы, ну, не так, как в тому році, не так. Ну, пузній, за неделю, десь за 5 днів, телефонують до мене, їдуть волонтери, і телефонують, ми візьмемо тебе такий подарок. Я думаю, що це там все може бути? Як же там самохід приїхав, з цього самоходу виходить мій син. Такий подарок мав. Да, ну, втеді то вже гірше для мене. Я думаю, це я один, якби на спокої, він ще вдома, то... А як вже дитинка приїхала, ну, кожен з родичів може побачити, як дитинку, як приживаєш, як ти знаєш, що то є, і в тим місці твоє дитинку. Ото вже... Там таке тяжко, то вже я дуже переживав. Але якби то його бачення, його свят був так похоже, ну, розумію. І я не мог йому мовити, що то переконання. Мусиш вжутися додому, але ти запитав, а як мама, що ти мамі мовив? Он забрался еще вчасней, он мав всичко, одежду, всичко мав, бо... Але мама мовит, то оно так пахне тим прошком до прання. Візьми якось з дому вивжить, бо так і дуже пахне. Оно було ті речі вживане, військовий одяг. Але воно якби в пранню, то дуже такий запах був, якби прання. І он вже так розложив, он мовить, добре, це мама то мовила. Я всичко зібрав на спокій, мама ніцто якби не зауважила на то, зібрав сумку і відвез до колеги. Заставив в колеги і мовив, кіди, зателефонував, кіди їдуть туди, де я, бо так якби то відомо, ми всі орієнтувалися, телефонували, кіди їдуть туди, куди я, він всі знав, бо якби з нашого обводу всичко зібрали наш обвод, і ми знали, де наша честь. Як то обвод? Хмельницький. Хмельницький. Да. І ми знали, де ми, наші, ну, жовніжі чи охотники. От. І він вже знав, що то приїде туди. І він, якби, вкіди вже зібрався, мовив, я з дому вийшов так, напросто, без пліцака, без нічого. Пішов до колеги, взяв свій пліцак і поїхав теж так, якби, до мене. І то було тяжко. Було так, якби, з випадків, що ми були на Донецький аеропорт, льотнисько, бо, якби, тут був, якби, корпус головний, я не вмію, то... Корпус так, головний. Тут льотнисько, зверхна полоса, так? Льотнисько. Так. Тут ми... Пас стартовий, зверхня полоса. І через то були наша, якби нашому одягу, так? Одягу, так? Так. Одягу то далі, де метеовежа, метеостанція, метеовежа. Така станція така не дуже будова, він це як те в два рази сюди якби ближче. І така антенна метео, да. Так, ну, да. Будинок контролю метеорологічного. Да, так, да. Воно було чисто стартове літністо. І втеді, коли русаки почали бомбардувати, то там то було вже побито дуже, але був такий малий бліндажик. І вісті в нього було, якби нас зайшло туди
5 osób, już miejsca mało było, bo z drugiej strony jeszcze był taki, tuda chłopcy odeszli. Ja się tak pamiętam, on syn mnie tak często mówi, co on pamiętam ten wypadek, kiedy te bombardowali, a to tak wjeździł w ten bunkier. Nie bunkier, to nie bunkier, to takie jakby w ziemi wykopano ileś belek i ziemia troszkę z góry. I już to, jakby popadanie było na prosto, to może by ono nie wytrzymało. Ale to było wyjście i jak bomba upadzie w te wyjście, to ułamki, oni wyjdą w środek. A syn tak siedział, no jakoś my tak siedzieli, a ja pośle myślę, nie, ja taki stary, musi syn zostać żywym. Ja siedział tak z przodu niego, on mówi, wiecie, to czy ty tak siedzisz? Ja, no normalnie. I on tak za plecami u mnie siedział. To on mnie często to wypominał, ale mówił, co ja się wiem, co ty by też tak zrobił. Jakby twój syn z tobą był, to ty by za syna nie schował się, ty by jego zachował. To on nie, jakby ten wypadek taki, on to pamiętam. No tam jeszcze inne wypadki były. To tak jakby zaczęła się ta walka tam na Donbasie. Później ja jeszcze jakby pojechali do domu, bo w nas nie było takiej bazy, jak w wojskowych. W wojskowych baza była za 100 kilometrów, może mniejsze jeszcze, a u nas baza była dom. Nasz dom i to wtedy my pojechali do domu, później jeszcze przyjechali, później znowu jechali i tak jakby na odpoczynek, da? Na odpoczynek. I już tak by wszystko wtedy jak normalizowało się, bo już żołnierze troszkę byli wyszkoleni, już techniki pociągli. No samy taki to okres to był początek, to pierwszy rok 14 i zima 15 roku. Dalsze jak później jakoś troszkę na spokój poszło. No prawda, ja jeszcze i w 16 roku jeździł. Jakby i Nazar też w 16 roku też jeździł i później ja do niego jak wolontier przyjechał, też on był tam Золоте, jest takie jakie później oddali ruskim, nasi jego odebrali, a później jakaś tam ugoda była, nie rozumiem tej ugody, oddali ruskim nazad. No to nienormalne w ogóle, tam dużo jest takich nienormalnych rzeczy. No a tak się w 14 roku to początek tej wojny. A już kiedy zaczęła się w 22, jakby taka duża wojna po wszystkich granicach Ukrainy, no wtedy już jakby ja znał, co ja na miejscu siedzieć nie będę, ale mam takie, już w tej chwili mogę mówić, jeszcze za rok do tego ja się spotkał się z takimi wojskowymi. Oni po wywiadu. Tak. Oni mówili, co nam ominąć wojny z Rosji nie wyjdzie. I my musimy zorganizować taki partyzancki, jak to, загони, Oddziały, tak. Партизанські oddziały w każdym miejscu, kto gdzie mieszkaje. Ja mówię, a jak się zacznie coś takie, co by do wojska odezwać, on mówi, nie, wszystko zrobione będzie, co wy się zostaniecie tu na miejscu. Ja im mówię, wiesz co, mamy jedną taką interesną sytuację. Nas wszystkich w naszym mieście znają. Miasto nie duże takie. I znają, jak my to się patrzymy, co my wojowali i jak przyjdą takie kolaboranty, da, budą, to oni pierwszy przywiedą do nas. On mówi, ale to jest inna jakaś gmina, to tam się może pływać. On był na dobre. I to było jeszcze za rok do początku tej wojny. No już wywiad coś myślał, co będzie takie po szerokomu masztabu. Ale, skali, w szerokiej skali. Da. Masztab, skala. Ale jak się zaczęło w tym, ja patrzę, co jakby 24 zaczęło, 25, ja znam, co oni nie dojdą do naszej gminy, do naszego obwoda. Może bombardować będą, ale nie dojdą, ja znam, na 100% ja znam, co oni nie dojdą tuda. I ja z tym kolegą swoim mówię, bo on też tak do te, z tymi chłopakami z wywiadu też my się spotkali. On mówi, to
Pojedziemy, pojedziemy. Jeszcze jeden telefonuje, przyjechał do Polski na pracę, jakby za tydzień do tego przyjechał do Polski na pracę. On telefonuje, wy jedziecie, jedziemy. I ja z wami jedę, zaczekajcie, ja z Polski się muszę wrzucać. On tylko tygodnie jakby pracował i mówił, zaczekajcie, ja też z wami jadę. No, my jeszcze samochodem jakby odebrali z Tarnopolia, bo to jeszcze tam kawałek drogi, bo dużo tak było, jakby niezrozumiałe, a to było 27. Jeden kolega jeszcze telefonuje, a on był w wojsku, wojskowy był, też z naszego miasta. On mówi, co ja już jadę, ale pewnie ja pojadę od razu do swojej wojskowej części. Jednostki. Da. To on pracował we Francji, bo nam ciężko jakby wiza zrobić, wszystko to. On 10 dni w Francji pracował, jak się to zaczęło, bo to jemu też koszty duże były, to kosztowało, co by wrzucić, przyjechać z pierwszą, a później wrzucić bez pieniążku. Da, to za 10 dni on tam nic nie zarobił. I on też przyjechał. I na, jak to, na прикордонник, страж граничный. В Украине там девчина сидит и он говорит, что я себе даю паспорт, что вжуцаюсь. Вратам. Да, вратам. А она плачет. Она говорит, что ну, такие хлопцы все заставили и бо война и вжуцают до дома. Ну, вот это я таких коллег теж мав, и то мы так разом с ними. И уж первого, когда мы еще споткались, зібрались, але уж до того, до той поры я мав все своє броня, жилетку то броньову, я мав свою бронь, теж офіційну, зареєстровану, все як ну, легально. Легально, так. Я взяв і ми тоді вже 1 березня, марця вже були в Києві. І то так, в Києві в'їхали, якби їхали до Києва, то така колійка дуже з Києва, а до Києва їдеш далі. Ну так було це на 10 кілометрів, можеш одне авто споткати, а можеш і не споткати. А туди ціла колони були. А в Київ приїхали, в Києві тихо. В огулі самоходу в Німа, бо пізні споткалися з тим колегами з Києва, бо прийшли до нас батальйон. Батальйон. Прийшли батальйон. То він мовив, я ще такого Києва не бачив. Хоча сфотографувати, це такого в огулі не було, це навіть самоходу в Німа. Просто нічого не було. Ну, були барикади по Києву, якби розложені. І ми так і прийшли, якби сталося таке не дуже довго там 5. Ні, зосталися ми десь через 5 днів таке мали, ну, вишколення, все побачили ще в кого щось не старше, там може ліхтарик, фонарик світить. Лотарка. Бо то потрібно, може якийсь ножик, щось таке, щоб все було укомплектовано, бо на війні кожна річ щось вартує і його може бути потрібно. І тоді за 5 днів ми, я із тим колегою, який вальчив, не той, хто з Польщі приїхав, бо він якби не вальчив з нами, а з тим колегою в 2014 році ми вальчили разом. То командир подошел и говорит, мам, все справа, так, мусите, чи можете поехать с вивядцами, якби, ну, туда, где русак, я то за русаку, то білоруску, туда. Можемо, це ми зробимо, ми якби не військові, але ви ж маєте ідею, ви сильні. Ну, так, ми сильні, але вони хай покажуть і мовлять, що ми можемо робити. Потім ми споткалися з ними, бо то були такі офіцери дуже, споткалися з ними, і вони говорять, що як поїдете, то побачите, можете, можемо. І ми так і поїхали, якби, що там робили, то
jakby inna sprawa, ale to jakby było pierwsze moje takie jak to zadanie. Zadanie. Zadanie, da. No wtedy to dwóch tych oficerów tak się stało, co zginęli, zaginęli. I później my wrzucili i w związku z ni z kim nie było, no można сказать, że 6 dni w ogóle. To dla mnie było tak jakby, bo ja więcej... Łączności. No, da, łączności. No to nie wolno było. Tak. I nie wolno było. Wszystkie telefony odemknani były, to tylko te oficery, taka duża racja, przez sputnik. Satelita. Satelita, da. No sputnik tam. Sputnik, da. Inne nie pracowało, oni się tylko to gadali. No. To dla mnie było ciężko, co ja myślę, co w domu żona, dzieci i oni przeżyły. Bo to naprawdę tak później, jak wyjaśniłeś, to tak było. I później my wrzuciliśmy i wtedy my wrzuciliśmy jakby do Kijowa i z Kijowa tutaj do Irpinia. Irpin. Tak, Irpin, Bucha, to tak jakby całość. No tak się zaczęli. A później, jak się Irpin zwolnili, oni Rusaki, że już odeszli z tej strony, to nasz batalion pojechał na tutaj Charkowską oblast, Izium tutaj niżej. Tam jest taki Barwinkowy i jeszcze za tym Barwinkowym, no taka małe miasto, a dalej tam była ta wieś. I tam się zaczęli, tam się dalsze walczyli. Tak. No może pytanie jakieś? To proszę o pytania. A korzystając z okazji, to ja może zadam pierwsze pytanie. Wiadomo, że społeczeństwo ukraińskie bardzo też liczyło na pomoc z zachodniej Europy i znana jest postawa Niemiec, która jest postawą, delikatnie to ujmując, no moskalofilską tak naprawdę. Ja mówię za Niemcy. Przepraszam, pan za Niemców zgadzał, tak? Tak. To w 2014 roku, kiedy było zrobione nie, po Krymu nie wolno było nic nie sprzedawać do Rosji, do Krymu. Blokada. To Niemcy pierwsi, Siemens, sprzedali tutaj elektryczny generator. Tak. Przywieźli i to jakby na cichutko. I pytanie moje jest takie, na ile społeczeństwo ukraińskie rozumie tą taką moskalofilską postawę Niemiec? Czy to jest zrozumiałe, można powiedzieć, w społeczeństwie Ukrainy? 100% na 100%. Procent, tak, zrozumiało. Bo darze tak jak... Nawet. Nawet, po ukraińsku też nawet. No, jakby rzadko, ale każdy darze tak. Nawet między kolegami rozmawiamy, to jakby to oni mówią, no... Niedobry mówią o Niemcach i mówią, co ta Merkel, jakby to... No kurwa. No tak. Jasne. W krótkich żołnierskich słowach. Dziękuję za odpowiedź, to jest jasne. To proszę o pytania, no, tak? Okay. Proszę. Pierwsze pytanie, pan redaktor, proszę bardzo. Jak bardzo zmienił się wróg w porównaniu z 2014? Czy rosyjscy agresorzy walczą teraz znacząco gorzej niż 8 lat temu? Czy... Jest różnica w tym, co oni kiedyś dużo było tych kolaborantów w Donecku i Lugansku, bo jakby oni dalej nie wyszli. Było kolaborantów i oni coś tak jakby nie było takiego jak to żorstokiego, surowego, surowego, ostrego. Da. Żorstoki, do ludzi. Nie było. Takiego surowego stosunku do ludzi, drogiego. Tylko jakby gdzie wojskowe stojali, coś takie było. Gdzie wojskowe. A w 22 roku to dla nich różnicy nie ma. Czy to cywilne, czy to coś. Kiedy my jechali, no z tym wywiadem, jechali, bo tam takie drogi były, to coś jechali, gdzieś tam na pieszo,
то самоходи особові були розстріляні, то ті люди, які хотіли утекнути. Були розстріляні, так стояли справа, зліва, то, і то навіть не центральна дорога, та, то Київ-Житомир, то такі мали дороги. Вони ж як вийшли, то вони одразу всі так ще, і як люди хотіли утекнути, то не було різниці. Там було написано «Діти», і то направду так є. «Діти» написано, і в самоході були діти, і вони мислили, що ще утекнути, ну то все всього так роблено, це би не тим. І у них є, як то, заказ, не заказ, а наказ, приказ. Розказ. Полецення. Звише. От гури. Да. Це стрелять, розбіють всього, що бачать. Вирівнять. Вирівнять просто, я мовлю, за ту вьоску, в якій якби ми стояли. Так? Так, зрозуміло. Зрозуміло. В якій ми стояли. То вони стріляли, всього вирівняли, але там вже цивільних людей не було. Але телефонував до колег, він мовив, ми вже третю вьоску одійшли. Першу вьоску, мові, вирівняли. Артилерії дуже. Я так, якби, якщо, якби українське військо може 10 залпів артилерії дати, то вони 100, і то так легутко. Тобто у них того броні, той, ну, я тяжко помислити, або є тилеляд, вона ще все випродукувала і в склад, все збирала. А тут момент є той броню вибивати, бо якби танки... Мають перевагу огньову, якщо хоче артилерія, да, можна повісти. Да. І танки виїжджали, ну, там вони, своя тактика була, спершу артилерія і міномети працюють. Вони так, артилерія може працювати там... Міодача міна, так. Мождежа. Да. До 20 кілометрів, то так і вона якби дуже. Єдні можуть стояти за 5 кілометрів і працювати міномети. Артилерія 7-8, а гради ще далі і так, вони все використовують. Все, що може бути, все використовують. То було так, що якби, як вони атакують. Перше працює артилерія, то голову, направду, виставить голову тяжко. Все в укриття. Ну, зрозуміло, в схронах, в укриттях. Да. І в тим часі танки під'їжджають. Чого? І вже та артилерія скончила, і тут працюють танки. У нас вьоска, я буду мовити то, де я був. Вьоска мала, так, посеред Тужека, єзеро, і з однієї сторони вулиця, і з іншої сторони вулиця. І вьюж. То 5 танків за ті вьоски, то вьюж задуже було. Але вони не могли взяти ту вьоску, і та вьоска їм якби тут стояла. Бо в кеди плен, неволя. В неволю взяли Русака, він був ранен, правда, то він мовив, що їх додому не відпустять, додому, як вони не візьмуть ту вьоску, нашу вьоску. То їм мовили, в огулі не поїдете додому ніхто. Він пізній здих, бо вони не вмирають, вони здихають. Та, як, направду, як собаки. І то собаку шкода. Собака то є тваж така добра. Я не знаю, як то мовити. Собака, бо вони не люди. Як в Пеню і в Бучі дівчин гвалтували юних. Молодих. Так, да, молодих. По 10 чоловік, 15 чоловік, і то не люди. То не люди. То, не, забуйці, не забуйці. Слово, я зараз ще мислю, яке слово підібрати? Я не можу їм слово підібрати. Вголі не підходить то слово до них. Допасувати слова. До зараз я не можу допасувати, яке слово найгорше, щоб окреслити, хто вони є. Питання. Так звані сепаратисти, сепаратисти з Донецька. Так. Як до них маєте стосунок? Чи то ви просто вважаєте, що то... Люди зв'язані через Росію? Пошукати? Так. Мовлю, я ще мислив о тим теж.
Але я застановлюся на тим, що якби як це, то їх свят, так? І вони так мислять. Їх така ідея. Я їх поважаю як ворога. Як? Так то є ворога. Як ворог. Як то його ідея. Він ворог для мене, але він має ідею. Він це ще бачить. Але в огулі, то тих, хто має таку ідею, там дуже мало. В основному там ошукані їх цілим часом. Це Росія мислила, що вона прийде, так легко візьме Україну. Їм дали зле інформацію. Бо в Україні ще до тієї хвилі є руська церква. Церква, так. Церква. Але у нас ще кедись мовили, що кожен поп в руської церкви, то є агент КГБ. І то на правду. Бо як ця війна почалась, ну як не мислять, що війна почалась? Війна почалась, Росія якби широко воює по цілій границі. І він не може домислити, що потрібно працювати на Україну, на той край, в якому ти мешкаєш. А вони ні, вони ще працювали на Росію, бо були такі попи з руської церкви, які ще бачили, де військо стоїть і координати. Приказували дані, координати, можна повідомити. Дані давали до русаків. І втеді бомбардували ті позиції. Але є ті ошукані. І вони в тій хвилі вже, бо були такі якби, розмови, то ніби хотіли, щоб вручити назад. Вручити назад. Ну, вже дорога в один кінець. І коли питали на нашого буду міністра служби безпеки, да? Як ще ми мусимо жити з тими людьми, які на Донбасі, як звільнимо Україну від русаків. Він мовить, то не ми мусимо думати, як ми з ними мусимо жити, то вони мусять думати, як з нами жити. А не хоче, то до Росії. Ну? Прошу, кольне питання. Прошу. А? Ні. Так? Чи в армії українській to jest większość profesjonalnych żołnierzy, czy jest właśnie dużo takich ochotników? I czy też każdy miał jakieś doświadczenie wcześniej już wojskowe? Zaraz, chwilkę. Dokładnie, ja już ja zrozumiem. Kiedy się zaczęłaś po szerokim, po całej granicy wojna, tak? 24 lutego. Tak, tak, w 22. Tak. W 22 roku, kiedy no, ty zaczęłeś? 24 lutego. Lutego, właśnie co roku. Tak, tak. Tego roku. Da. To pierwszym, kto wstał w broń, da, w ręki wzięli właściwie wszystkich, którzy jeszcze w 14 roku mówili, co to nie moja wojna, ta, tam ona już daleko od Kijowa, jakby tak blisko mówi, ну, якби так докладні мовить, то мовить, то не моя війна. Бо то, я мовлю то, що я знаю. Добре, бо може щось інше є, але я мовлю то, що знаю. Бо були такі, то не моя війна. То коли почалось 24 лютого, то вже в ренки взяли дуже людей. Ті, які вчасні мовили, що то не моя війна, то вже он в ренки біже бронь і стоїть, бо було в кожному місті, кожна вьоска мала такі блокпости. Постерунок. Постерунок, так? No. No. То вже, де була бронь, де не було броні, були ті, як мисливці. То щели... Мисливі. Охотники по-російськи, так? Так, так. Мисливі у нас, по-нашому. То були, то вони зі своєю тою бронью теж стояли там. То було по цілій Україні. По цілій. Później już przez półtora miesiąca tak by wyrównialась granica, gdzie ruski walczy, z ruskimi walczy, ta linia frontu. To w tej chwili wszyscy wzięli broń w ręki. Kto specjalist, nie specjalist, wyszkolenia ma, nie ma wyszkolenia. To w tej chwili to już więcej wyszkolonych. Як я мовив завжди, як потрібно було, то ми всі стали, вміє, не вміє, але всі стали бронити Україну.
А в тій хвилі вже потрібно спеціалістам. Зараз вишколення проходить якби по військових тих частях. Отділах проходить по якби як не вишколений, то він не поїде на бою. Його не візьмуть, він не їде. Місяць, півтора і його вишколяють для чогось там, ну, на якусь спеціальну броню. Вишколення ще проходять в Англії дуже. Дуже по місяцю, так і по навіть мого того колеги, який в 14-му році, то його син вишколення мав в Англії. І вишколення проходить на тих як то, на тій броні, що в англійська Англія дала нам. Так, ну, зрозуміло, так, так. На тій броні. А навіть і також тактичне вишколення. Ну, якби по стандартам НАТО у нас мови, по тим проходить вишколення, то в тій хвилі вже більше вишкольоних якби в війську. Дуже. Ну, розуміється. Так. Чи ще якісь? Ще броні від Польщі теж получаємо. Достаємо дуже. Дуже і великі дяки, направду. Я не знаю, чи ми маємо часу ще? 20 no, минут? No, мами, так. Także 15 mamy. Minut na pewno. Czy jeszcze jakieś pytanie? Właśnie mówi, że tej broni z zachodu to jest cały czas za mało. Czy ty jakoś czuć, że jest mało amunicji, mało broni? W porównaniu, co ma Rosja i co ma Ukraina, to jeszcze za mało. W artylerii my програємо. Як то? Przegrywamy. В артилерії. Іменно та броня, яка вирівняє все. Вона не точна, але докладна. Недокладна. Да. Але як 100 снарядів. Потисків. Снаряд, потиск. Потиск. Я хотів би знати, але... Снаряд, потиск. 100 упаде на певну територію, то якийсь один і попаде... Gdzie, to gdzie ludzi? Jak 100 upadnie w jeden teren, to i tam jeden trafi tam, gdzie trzeba. Gdzie jest ludzi? Bo cała ziemia to taka zburzona, czarna, po polach dużo tych jak to, ulanków. Odłamków, tak. Da. I strzelali po nas, ja bym mówił po siebie, i fosfornymi bombami, i kasetnymi bombami. Были ты ураганы, здесь мам одно из действий, где ураган застрых, но не взорвался, они далеко от нас, то вшиски брони. Не выбух. Только, не выбух, так. Только смерчи не было еще в нас. А вшиски ты, которые використовывают, то вшиски было. Мам питание дотчемся так званой операции антитеррористической в Донбассе, АТО. Так. Jaka była właściwie rola Igora Kołomojskiego we wspieraniu ochotniczych batalionów? Rosyjska propaganda oczywiście pokazuje, że on finansował Azot, finansował Dnipro, wszystko, oligarcha i tak dalej. Czy on rzeczywiście tak mocno wspierał i czy jego rola była wówczas pozytywna dla Ukrainy? Na początku on chciał zostawić, on zobaczył, co się w Doniecku dzieje. Он как бы был князь, царь. Książę. Так. Днепропетровск. То его обвод был. Ну, не только Днепропетровск, там иные обводы, он мав интерес дуже по Украине. И он, ну, он как бы не глупый человек. Он знает, что если войдут русские, то его бизнесу разберут все. И он, направду, финансовал. Бо я за своїм командиром розмовив, і він мовив, я мовив, де ми біжемо одежду? Одіж. Одіж. Бо були такі, жилетки були нам ушиті, теж з пластинами. Ну це, то в комплекті називається жилетка, да? З пластиною. Камізелька кулеотпорна, так. Так, камізельки. Камізельки. Камізельки кулеотпорні, да. Він мовив, то є, трошки фінансує. Коломойським. То було направду. Він переживав не так за Україну, як за свій бізнес. Розумію. Да, то було так. Пізніше, то я не знаю, як там ще все укладло, але на початку то був
grudzień, kiedy ja to się pytał, bo nam przywieźli formę i te żyletki były odporne, mundury. Ja miałbym jeszcze jedno pytanie. Kiedy obserwujemy relacje z wojny, to widać, że w armii rosyjskiej jest nadreprezentacja niektórych, większa ilość niż wynika ze statystyki, niektórych mniejszości narodowych. Buriaci, no, Kałmyki, Buriaty, Kałmucy też, Buriaci, ich jest więcej niż Kałmuków przecież. No. Jest Czeczeni, oczywiście wszyscy wiedzą. Kadyrowcy, wiem, tak. Ale też przedstawiciele innych narodów, także z Dalekiego Wschodu. I pytanie moje jest takie, czy według pana elity tych narodów mogą dojść do wniosku, że Putin wykrwawia na przykład Tuwimców czy Buriatów, oszczędzając Rosjan z Moskwy i Petersburga, i czy może być jakaś reakcja? Oszczędzają z Moskwy i Petersburga i innych tam jeszcze 2-3 miasta dużych, tylko i za tego, co ogłoski, jaka ta wojna będzie dużo. Bo jakby to w stolicy, ktoś ze stolicy, no w stolicy z Moskwy, tak, zginęło 100 osób, to już ten odgłos wyjdzie więcej, jak tam w Buriatach. Buriaty to jakby to Buriaty i te inne narody, to naprawdę nie dziki. Dzikie narody, oni nie patrzyli ni kubelka, nic. To takie, no jakby to w tej chwili, 21 wiek, to takie niemożliwe. Naprawdę. То сама Росія, якби так розібрати, це ти, буду казати, еліта, да? Вона не може, бо в тих народах керівники росіяни. Мало дуже є, бо кедись був Зінсько-Радецький, 15 тих республік було, так. То там інна ситуація. А от в Федерації Російської, там якби вимішано, і та еліта, яка там, в основному росіяни або корумпірована. А корупція, знаєш, це така корупція, як якось чиновнику він взяв ті пеньонки, дали йому, його служба безпеки, хоч, ми будемо мовчати, але ти вже все будеш робити, що потрібно. Я навіть не знаю, що ще мусить трапити, що би там ще так вибухло. Вибухнути може тільки коли Зв'язок Радянський розпався, да? Так. То Якутія хотіла ще відділити. Або не вовсе не підлегли, да. Просто. Татарстан теж. Да. Але там одразу приїхали якби бивши КГБ, і все то залапило, і вже пізній ніхто о незалеглості в тих республіках не мовив. Може бути таке, якби, бо я щось там читав, що ті багаті люди можуть ще захоче відділити, але то так, якби, тяжко буде, як не буде того початку в Москві. Як тільки ще Москва або Петербург ще почне, то втеді буде кроїти як нуклея. Як ядерний атом. Реакція атомова, так, да. Реакція нуклеарна. То втеді тільки Москва і Санкт-Петербург. Як він почне, то втеді вже так пійде. Я мислю, я мав надію на те, що так буде. Мусить так бути. І ще що до тих інших народів. По стороні українській валчить білоруський полк імені Калиновського. Так. Jak pan ocenia, czy jest to jakiś zalążek przyszłej wolnej armii białoruskiej, jeżeli doszłoby tam do rewolucji? Za Białorusów mówię i za Czeczeńców później troszkę. Ja jakby znaję, co naprawdę normalnie Białorusy walczyć nie chcą. Ja znaję, co to, co nie chce walczyć. I oni znają, bo korzenie Białorusów,
korzenia Polaków, korzenia Ukraińców, to jedne korzenie. I to naprawdę tak. Kiedyś nas, my rozmawiamy podobno. От я буду розмовляти українською, і ви будете мене розуміти. Ну, не так. Ні, ну є слова. Не цілком. Так. І ви будете мене розуміти. Набагато. Бо в нас одне коріння. З Росією в нас різний менталітет. Ружна ментальність. Ментальність, але менталітет теж розумієте. Так, так. Ружна. І навіть слова, мова, то теж не подобне. Ми маємо єдне, от верба. В 8 народах, панствах верба є верба. А Росія мовить, це вони слов'яні, але у них іва. Ми мовимо цибуля, а у них лук. Ну, в огулі ми не подобні з ними. В огулі ментальність у нас інна. У них як ментальність? Вони мають таку велику територію. Сибіря та дуже, все там є. Вони там не можуть все порядок зробити, бо китайцям вже подали честь Сибірі. Хінчикам, так. Хінчикам вже подали. Але як вони мають ментальність? Вони, як кедись монголо-татари, вони по ментальності вони не живуть на одному місці. Вони прийшли, забрали, ну це там з'ядли, використали і йдуть далі, йдуть далі. І то щось таке подобне в Росії. Вони в себе порядку не можуть пожондити, там помальовувати стіни, все, уборка, да? Прибрати. Власне, прибрання. Не можуть зробити, але йдуть на нові землі, в інші панства, і там хоче жондити. В своєму вдому не можуть це розібрати. За чеченцем. В 2014 році я ще споткався з чеченцями, у нас були в батальйоні чеченці. То ті, які виїхали по Другій чеченської війні, емігрували, вони мешкали у німцях, мешкали в Англії, і навіть так і були, що мешкали в Японії. Я думаю, ну як в Японії, то ж далеко до японців. Він мовить, так, є такі діаспори, це в Японії, вони не мають громадянства. Обивательства. Обивательства не можуть мати. Але вони якби мешкають там, а потім приїжджають в якісь інші. Франції дуже багато. Бо навіть таким був позивним француз у нас, чеченець-француз. І він мовив, це ніде не мовчить, це ті, які в Чечні, то є чеченці. Вони кедись назвали Республіка Ічкерія. То є кадировці, то інший народ, то так як ленінці, сталінці, сталіністи, от то щось так подобне. То вони не є чеченцями. Він мовить, що справжній чеченець, то є той, який любить свою землю, свій народ, знає свою історію. Бо в тій війні кожен третій чеченець згинув. Єдна третя. Єдна третя. То третя. Да. Народу згинула. Він мовить, це нема такої родини, в якій хтось ще не згинув, а то двоє, а то троє, а то ціла родина. Він мовить, це наша валька в Україні, для них є така потрібна, бо як ще скінчиться Росія, то ми ще втеді вжучимо на свою землю. Да. В нас в тим році то були з Англії, були з Америки, були з Аргентини, були з Нікарагуа, були з Чехії, були поляки, були американці. І канадійці. І хто? Канадці. Канадійці. Ні, в нашому вив'яду то не було. Не вив'яду. В батальйоні. Ну я знаю, що канадійці, литовці були ще. Литовець, депутат парламента, он ще вжучив білет. Отдав мандат. Мандат. Отдав мандат, він був у нас в тим батальйоні. І теж, ну, смілі хлопці, вони мовили, що ваша валька, то наша валька. Якщо, він мовить, що як не стане України, то тоді тяжко буде цілій Європі.
I to naprawdę. I ta pomoc, która nam ty państwa, jakie myślą jak my, chce być wolnymi, to oni nam dużo dopomagają. No Niemcy to już, ja myślę, że to już tego narodu nie ma Niemcy. Czy tam miał pan do czynienia z Legionem Gruzińskich Ochotników? Tak, jeszcze zapomniałeś, tak. I byli u nas Gruziny też. Jest cały Legion, ale oni jest jeszcze w naszym batalionie też, Gruziny. I też dużo zginęło. Też dużo zginęło Gruzinów i to ja myślę, to jakby to ichnia walka też. Bo kiedyś, kiedy było w Gruzji, to z Ukrainy przyjeżdżali туда walczyć. W Czeczni było, z Ukrainy przyjeżdżali туда walczyć. I oni mówią, co, no musimy się oddziękować. Bo ja mówię, Вітику, то коли з Білорусі йшли ті емігранти, да, Росія їх там пхала, то я хотів приїхати як волонтер. Волонтаром, що ходить? Ну не волонтером, а допомагати Війську Польському. Це би там, бо я теж цього не люблю, і то якби несправедливо. От, я хотів, але... Мам такі проблеми з паспортом, віза скінчилася, то мусив там чекати візу, то якби то проблема була. Ну якби є ще щось довго було і так і щось в Польщі було, на 100% я приїхав. На 100%. Але хай, на 100%. Але хай ще того не стане, бо то дуже клопоту. Польська і так тягне на своїх плечах ту війну, яка в Україні. Бо тільки или помагають поляки, направду, то дуже. Бо поляки помагають, якби панство помагає в політиці, так? Дуже. А прості люди, то кедись як дуже мігрантів, не мігрантів, а охотців. Ні, це виїжджали. Охотці. Ні, виїжджали. Виїжджали з України. Да. То мігранти. То мовили, що на границі тут і збирали їх, і їдзення, і все. Я вім, що то було на плецах простих поляків. То якби керівники панства, якби до того мали якісь дочинення, ну, дозволення, все. Але то було все дане з кишені самих простих поляків. І то найбільша якби цінність, це просто вартість. То прості поляки розуміють, що як їхня допомога в тій хвилі і буде така потрібна. Потрібна. Так. Потрібна. Szanowni Państwo, czy mamy jeszcze jakieś pytania do naszego gościa? Grzegorz i pan, tak? Proszę. Mam takie pytanie. Wiemy, że dość dużo żołnierzy ukraińskich ma poglądy nacjonalistyczne. I czy można uznać, że nacjonalizm jest tym elementem, bez którego Ukraina nie wytrzymała w swojej obronie? Bez nacjonalistów? Bez nacjonalistów. 14 rok to było jakby zrazok. To ty ludzie, kto lubią ziemię. Ja mówię, nacjonalisty ten, kto lubi swoją ziemię, swoją rodzinę, swój naród. І зна свою історію і культуру. То в тій хвилі було дуже тих батальйонів створено, зібрано саме з націоналістів. Саме з націоналістів. І в тим році, як почалася та дуже війна, то першими теж були націоналісти. І я ще не стиджусь того мовити, що я є український націоналіст. Я люблю свою землю. І то я вважаю. Уважам. Уважам, що це є нормальне. Ти любиш свою родину, своє мешкання. Ти як будеш дбати, щоб чисто було, щоб іний хтось не прийшов до тебе і мовив, то мусиш там поставити, то там, то там, то там. То є нормальне. І то є націоналізм. Бо Росія мовить, це націоналісти, націоналісти. Бо вже було таке. Програма там російська є, то вони мовлять, що другі після України то будуть поляки. І ми прийдемо і втеді будемо валчити з Польською. Але я знаю, що вони не прийдуть, то ні України не візьмуть. Бо така допомога, то на щиро, я мовлю від серця, така допомога, яка роблять поляки,
To jest дуже велика. І я то ценю. І я телефонував додому, якби вже вже був тут в Польщі, і мовлю, бо є така в нас, ми теж маємо організації націоналістичні, різні, якби є такі, є ще щось таке націоналісти, але якби нейтральні, мовлю, це ти, якби то мовить, небеске то нормальне, чорне то нормальне, не якісь таке, мовлю, то ти є не націоналіст, то не нормальне. Чарний мусить жити, де чарний, де вони ще уродили, бяли там, де бяли. Ну, то є нормально. По це можеш прийти свою ментальну, свою культуру принести в інше панство, як вона не дотичить до моєї культури. Але як він прийшов, то він мусить все робити так, як моя культура, а не свою ще зверху ложить. І я телефонував до того колеги, мовлю, що мав таке спіткання з хлопцями, мовлю, то є люди, які люблять Польську, то є націоналісти, які дбають, які хоче, щоб Польська росла, і нормально росла, розвивалася. Розвіяла ще, так? Розвіялася. Пан ще ще зглашав, і то вже буде останнім часом. А, прошу. То пан і пан, і вже будемо повільно кончити. Слухаю пана. Мені цікаві, як є вśród жовнірів стосунок до Зеленського і решти влад. Бо так з перспективи Польської медіїв, ну то так єднозначний бохатер, але чи зазнавіям, чи в Україні є якась критика, чи теж є таке позитивне? Стосунок війська до Зеленського. Відносно. Ну, якби у нас мовлять, як він вже є, тільки хай не мішає. Розумію, тільки ніхто не перешкодить. Не перешкодить, але на початку, то Зеленський, коли став президентом, і то є в тим інтернеті, то він мовив. То я бачу в очах Путіна мир. Йому мовлять, так не може бути. Він хоче цілий час якби вічно на Україну. Він мовить, ні, я ще з ним догадав. Але був би то Зеленський, був би то ще хтось інший з такої категорії, якби не тим, хто любить Україну. Так? То він би з ними не догадався. Але мусив би бути за 30 років, я мовлю, за 30 років вольності України ще не було того президента, який би дбав за Україну. То дбає за Росію, то дбає за свою кишеню. І інших не було. Пана ще зголошую. Трі питання. Крутке в одно. Чи русак по-українську, зараз так мовите, це таке значення зле, пейоративне? Так. Вже в тій хвилі... Нормально, як ще о росіянах на Україні мовило кедись, то ще мовило русак, чи ще мовило русский і по-польськи? Русский. Русский. Але в тій хвилі навіть русский язик, да, теж не любить. Так. Є дуже люди, які... Наступне питання моє. Перед війною, розпочинанням війни в 2014 року, większość, i do tej pory, większość Ukraińców mówi po rosyjsku, tak? Do Zbrucza mniej więcej wszyscy mówią po rosyjsku. Jak się zmieniał stosunek Ukraińców, którzy mówią po rosyjsku, do Rosji po 14 roku i tuż przed 20 roku? Rozumiem. Jak trzeba wziąć wszystkich tych, kto do Rosji do 14 roku, nawet nie do 14, do 22, bo 14 jeszcze tak, jakoś oni się myśli, co tam mało tej території, то взяти їх 100%, так? То в тій хвилі около 50% приходять на український язик, так? Мовлять по-українськи, так? А ще 20%, які якби до тих 50% розмовляють по-русски, але не сприймують вже русських. І залишається тих 30%, Процентом залишається, які ще якби хотіли до Росії. Бо вони ходять до Руської церкви. Патріархату Московського. Да, Московського. Але я мовлю, то там Бога нема. Там розмовляють за Бога. Але Бог, де припроваджують на війну і на забіяння і забійство дітей, простих людей, там Бога не буде. Вони тільки мовлять о Богі, але Бог там нема Бога. Бог там, де є любов. Miłość. А trzecie pytanie? Trzecie pytanie jest następujące. Jak widzi Pan to, bo jest mnóstwo rzeczy między Polakami i Ukraińcami,
szczególnie postać Stepana Bandery, tak. To jest rzeczą bolesną dla nas, tak? Tak. Te sytuacje, o których Pan opowiada, o znęcaniu się, mordowaniu przez Rusaków, Ukraińców, my mieliśmy do czynienia z takimi samymi zachowaniami ze strony Ukraińców w stosunku do Polaków. I w Pana przekonaniu, czy mentalność Ukraińców, jak Pan mówi mentalność, to mentalność. Ja rozumiem. Ja rozumiem. Nie, tego słowa. Mentalitet. Mentalność też ja rozumiem. Tak. To też mówię. Czy się zmienia, czy Ukraina, Ukraińcy będą zauważać to, co Ukraińcy kiedyś zrobili Polakom? Daję odpowiedź. Про то питання вже було зачихло на Україні давно. А в кіди в газетах, в інтернеті вийшло, що поляки тут, де були цвинтажі українців, кидись, які мешкали там, де Хелм, там. Це вже поніщені були польськими націоналістами, але я вірю, що це не було так. Без Русаков тут ще не обійшлось. І не обійшлось без Русаков на Волині теж. Бо для росіян завжди є таке, щось утримувати якби під низом. І вірю, як тільки зближення народу підходить, якщо пан зауважить, він може проконтролювати, коли зближення народу йде. І тут русаки вичонкують щось і мовлять, о, зобач на тих, зобач на тих. І тут втеде знов ще ми не можемо догадати. Але направду я мовлю, що в тій хвилі, і є ще вчасні, я ще і мої колеги, з якими я ще там споткалися, то ми за то, що було, але якби ми ще не докладні знали, чи то направду так точно було. Докладні. Докладні, так. Да. Бо кедись русський НКВД, якби то попередній КГБ. Yeah. Да. Вони приходили в Україну, де там мовили, що бандеровці живуть. Вони ще приодягали в іншу форму. Мундур. Мундур. І втеді цілі вьоски тих українців, то вони мовили, як то забивали, так? Да? Ну, вибіяли. Вибіяли. І мовили, так і мовили далі, ото бандеровці прийшли ту вьоску, всичко вибіяли. І та інформація, завжди так ще розділила. І я мав такі, я вже мовив, то мав такі розмову, то вони, якби, дві кубєти мовлять, між особами вони приїхали десь з-под Херсона, бо там в Сатанов є такий санаторій. І вони там всі відпочивали, їхали до Тернополя, вони так мовлять, це от бандеровці, всі вьоски випалили в Тернополі, там, в Обуді Тернопільському, це є ще хтось, і втекли. Я мовлю, ну, пані, це є глупо. Дійсно, твій менш і твій менш в єдному загоні, отряді, Отділі. Єдним отділі. І як він мовив, ну що, Іван, поїдемо твою вьоску дійсно спалимо, а вітру поїдемо мою вьоску спалимо. Я кажу, ви глупі, а вона так сидить. А і правду, то навіть, як би то мог би бути. То в тій інформації є дуже є ще праці Москви. To jest. Oczywiście teraz to, że Moskwa wyciągnęła w marcu, powiedziała, że Polacy nie pomagali ci Ukraińcom, bo Ukraińcy zrobili Van Gogh w 1943 roku, to jest prawda. Ale prawdą jest także to, co się działo, tak? Tak, ale... To, co się działo naprawdę. Ja pytam o to, czy do Ukraińców dociera ta informacja. Da. Stepan Bandera, to tak na marginesie, tylko już nie przedłużając. Mam koleżankę, która kończyła na Uniwersytecie Ukrainistykę i ona z Ukraińcami rozmawiała, dlaczego by Stepana Banderę wszędzie są kopce, pomniki i tak dalej. I Ukraińcy jej mówili, że Stepan Bandera to jak był ten wielki Hołodomor. Wielki głód za Stalina, że on wtedy bronił Ukraińców, żeby tej żywności NKWD nie zabierało. Tylko to jest nieprawda. Nieprawda. Stepan Bandera był wtedy obywatelem Polski. Da. I za zabójstwo ministra Pirackiego dostał dożywotnie więzienie. Tak, to kiedy pani skończyła to studium? To już nie pamiętam, z kilka dobrych lat temu, z 10 lat temu.
10 lat. To musi być, bo ty, którzy skończyli jeszcze jakby 20 lat, jakby nie wszystko było otwarte, a 30 lat to w ogóle to tylko komunizm. Komunizm to jest najlepszy ten i wszystko, co robili komunisty, to jest dobre, prawdziwe i te. To ja co mówię, to pani ta, która jej to powiadała, ona jakby nie zna historii. I to jakby najźle. Jakoby ta historia nie była, ale my musimy znać je, co by błędy, prawidłowo? Błędy. Które były, oni się nie mogą powtórzyć. Bo ja mówię, my mamy jedne korzenie i w mowie, wszystkim. My nawet podobny między sobą. Korzenie to korzenie, ale mam interes. To też. I w tej chwili też interes. Ale ja bym chciał, żeby my się jakby byli jeszcze bliżej, żeby jeździli i... A jak bliżej? To znaczy, co znaczy bliżej? Jakby... W Polsce jedzie się tu autobusem połowa Ukraińców. Tramwajów to samo. Tak, a to da. To jak uchodźcy, da? Uchodźcy, tak. Ale ja jeszcze przepraszam, jak jest taki, kto jakby nie do końca rozumie, co Polska, im nic nie winna i oni coś potrzebują, wymagają, tak, no to jakby to jest nienormalne. Ja bym nie chciał, żeby te ludzie w ogóle byli tu, Polska ich przyjmowała. Jak oni przyjechali i mówią, co nam to muszą dać. Nic Polska nie daje, nie musi dać. Polska daje od siebie, bo ma takie serce i ma takie poczucia nadać pomoc. I już. I wam nikto, jak coś się nie podoba, z powrotem, gdzie tam w Kherson, czy kuda, czy Donieck. A pan w Polsce jest jako kto teraz? Bo Straż Graniczna przepuściła pana, nie ma pan 60 lat. Nie mam 60 lat i w tej chwili sam ochotnik. Mam takie dozwolenie na 30 dni. I już. Może jeszcze połączę to dozwolenie, bo... Otrzymam. Otrzymam dozwolenie, to jeszcze przyjadę. A jeśli nie otrzyma, to już po końcu wojny pewnie. Bo te... jakby ja chciałbym przyjechać do Polski. U mnie córka tu i wnuczka. Chciałbym zobaczyć, bo ja ich nie patrzę. Ona wyjechała jeszcze do wojny. Przyjechała do swojej... Cesarzy, tak. Przyjechała. I tu jak wojna zaczęła się, ona mówi, ja już przyjadę. Ja mówię, nie przyjedziesz. Twój obowiązek jest wyrostać dytynę. Wychować dziecko. Bo te bomby tam latają i po naszym obwodzie, po wszystkich obwodach te bomby. To nie patrz, nie mogę jak sprognozować, kiedy ona upadnie. Ja mówię, to twój głos, bo to musi być majbutnie. Przyszłe pokolenie Ukrainy. Tak. I jak mówię panu jeszcze, ktoś się z Ukrainy taki jeszcze rozmawia po rosyjsku, no to nie Ukraińcy pewnie. Nie wiadomo, jak po rosyjsku może być Ukraińcy, może być Białorusi, bo jest... A, Białorusi, tak, Białorusi tak. Jeszcze jest. To ja chciałem zwrócić uwagę, że powoli tutaj nasz czas dobiega końca. Chciałem bardzo serdecznie naszemu gościowi podziękować i życzyć, żebyśmy spotkali się jeszcze raz po wojnie. Po wygranej przez Ukrainę wojnie. Dobrze, dzięki. I jeszcze raz ja dziękuję wszystkim Polakom i mam niski poklon. Wszystkim Polakom, tym, kto się dołączył do naszej walki i perymogi. Zwycięstwa.